обмін досвідом та покращення матеріально-технічного забезпечення. У рамках міжнародної співпраці та спільного грантового проєкту лікарі Польщі та Мукачева обговорили можливості покращення реабілітації найменших пацієнтів краю. Цей проєкт нам новий, тому що перший раз у нас є партнери з Польщі. Дотепер ми мали і з Румунії, з Угорщини по різним програмам. І тому цей проєкт буде для нас і цікавий, і дуже корисний. В проєкті у нас дуже великий перелік завдань, які ми маємо виконати. І завдання є окремо для обласної дитячої лікарні Закарпаття і окремо є для Білостока. В той же час у нас є такі програми проєкту, які ми будемо спільно виконувати. В основному це є програми навчання. Грантовий контракт підписаний у червні поточного року. Його тривалість складає 2 роки. У цьому проєкті найважливіше для нас, що є обмін інформацією між лікарями, зокрема, обмін інформацією про проблеми дітей. У рамках проєкту ми хочемо створити комунікацію для того, щоб мати можливість консультувати лікарів у онлайн-форматі та обмінюватися інформацією стосовно лікування дітей. Через війну в Україні до Польщі вимушено перемістилося чимало українців. Вони лікуються в закладах охорони здоров'я Польщі. Їхня чисельність складає понад 170 тисяч на рік, кажуть польські лікарі. У лікарні міста Білосток ми робимо різнопланові операції, виконуємо операції на хребті та нижніх кінцівках. Ми працюємо з різними травмами, тому важливо обмінюватися інформацією. Наразі в Україні триває війна, і лікарі працюють з різними травмами. Для нас корисно отримати досвід лікування пошкоджень в Україні і поділитися цим досвідом зі своєю лікарнею. У рамках грантового проєкту у Закарпатській обласній дитячій лікарні обладнають першу в Україні лабораторію ходи. Цей апарат у найкоротші строки здатний провести діагностику стану дитини. Це є зараз дуже важливо, коли ми можемо оцінити якусь проблему, наприклад, перелом. Для того, щоб оцінити перелом, нам інколи достатньо рентгена. У гірших випадках це є комп'ютерний томограф. Для того, щоб спланувати коректне, правильне лікування чи правильний об'єм хірургічного втручання. Коли мова йде про діток з дитячим церебральним паралічем і корекція деформацій нижніх кінцівок, то саме вирішальним для визначення правильності об'єму хірургічного втручання є саме ця лабораторія аналізу ходи, яка включає клінічний огляд пацієнта. У закладі охорони здоров'я проходять реабілітацію діти з різними травмами та ураженнями нервової системи. Наявність новітньої техніки надасть можливість лікарям якісніше оцінювати стан дитини та, відповідно, краще надавати лікувальні послуги, кажуть спеціалісти. Люба травма потребує на потім реабілітаційних заходів. Люба, не обов'язково це може бути ДЦП, але це суттєво покращить нашу роботу, це однозначно, якщо ми будемо бачити, які патерни зацікавлені і на що конкретно звернути потім увагу нашим фізичним терапевтам. Проєкт організовують спільно з університетською дитячою клінічною лікарнею міста Білосток, Польща.